перед нами є фактично одна світова інновація, це інформаційна, це технології, які сьогодні пришвидшили динаміку світу, обміну інформацією, потік людей, і це є ключове, тому що можна впроваджувати багато реформ, але якщо люди про ці реформи не знають, не розуміють, в чому сенс цих реформ, трансформації, і не мають можливості впливати на це, що є ключовою різницею між інформацією і комунікацією, це зворотній зв'язок, то ціна всіх цих трансформацій нульова. Це така західна модель, яка передбачає, що суспільство впливає на державу, держава чує суспільство, і відповідно в такому обміні народжується якась синергія і відбувається, знову ж таки, оця сакральна річ, як трансформація.